друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За звільненням Залужного стоїть Єрмак. Ось що про це говорить розвідник Швеції та називає всі дії влади, які зараз відбуваються такими, що ведуть до злочину. Першим, кого повезуть в камеру, нібито буде Єрмак, мовою оригіналу. Затем он провалил гуманитарную помощь, разведя там такую коррупцию, что люди просто перестали оказывать помощь Украине. Она рухнула. Потом коррупция была разведена в области поставки вооружений. Тоже еще свежую информацию дам по этому поводу. Короче говоря, за что он не брался? Да, он влез, возглавил Министерство иностранных дел, завалил все. Последние гастроли Зеленского, а насколько я понимаю, ему пишут спичи, значит, люди из команды Ермака, и он это все, наверное, редактирует. Последнее, мало того, что нахамили Байдену, еще побили горшки с Китаем. Где эти успехи? Я не вижу. То есть кругом сплошные провалы. Дальше, значит, пишет газета. Военные чиновники обвинили Ермака в том, военные чиновники Украины, заметьте, в том, что он удалил генерала Залужного. Сначала отдалил от президента, и в конечном итоге организовал его увольнение с поста главы вооруженных сил. По их словам, Ермак считал Залужного конкурентом своей власти. То есть это уму непостижимо. Завхоз считает главнокомандующего вооруженными силами Украины, на котором зависит, от которого судьба страны зависит, он считает его своим конкурентом. Боже мой, он в своем уме, я имею в виду Ермак или нет. Ну и после этого мы знали, да, когда готовилось увольнение Залужного, писали американские газеты, я вам все это рассказывал, они писали, что это будет катастрофа. Ну и после этого и грянула катастрофа под Харьковом. И так чудо, и героизм, и огромное количество погибших людей после этого заплатили за то, что, согласно статье, Ермак считал Залужного конкурентом своей власти. Это ужас какой-то. Представители администрации, команды Ермака заявили автору этой статьи: Валерий Залужный не был уволен. Он назначил послом Великобританию, что свидетельствует о высоком уровне доверия к нему. То есть его повысили, наверное. Надо, если следовать логике представителей и помощников Ермака. У меня встречный вопрос. Кто-то верит в эту ложь? Ну, как можно верить людям, которые несут такую чушь, которой, ну, в Украине никто не поверит? Кстати, надо сказать, статью написал Максим Такер. Максим Такер, журналист, он когда-то работал в Киеве на The Times. Он работал на Amnesty International, весьма уважаемую международную организацию. Плохих людей туда не берут. Он также пишет на целый ряд, в качестве стрингеров, на целый ряд влиятельных изданий в Соединенных Штатах и в Великобритании. Правительственные инсайдеры, правительственные в Украине, как пишет автор статьи, обвиняют Ермака в увольнении заместителя премьер-министра Кубракова. Но об этом я вам рассказывал, вы знаете что-то из истории. И дальше. И генерал Залужный, и заместитель премьер-министра Кубраков, отвечавший за инфраструктуру Украины, пользовались большим уважением за свою честность, компетентность и независимость. И в этом сделаю свое маленькое замечание и существо кадровой политики Ермака. А кадры, как мы знаем, решают все. Через кадры можно развалить любую организацию, любое государство, любые вооруженные силы. И вот какая-то странная кадровая политика Ермака, который отвечал и за кадры, за их подбор на высшие государственные должности. Странная кадровая политика, когда уважаемые, компетентные, честные люди увольняются, а на их место приходят прохиндеи. Причем не просто прохиндеи, а иногда их присылают прямо из ФСБ. Дальше пишет газета. Саміт миру Зеленський вирішив попіаритися, знявши топових командирів та довівши армію до ручки, спустивши на ужасирського безуглу. Ось що пише Анастасія Михальниченко. Цікава ситуація складається навколо майбутнього саміту миру, який насправді більше схожий на піар-кампанію найвеличнішого, а не на захід, спрямований на вирішення найважливішого питання – закінчення війни шляхом виведення московських військ з усієї території України і виплат репарацій, пише Анастасія Михальниченко. Але ні, таких тем на саміті вже немає, бо в угоду азійським країнам вирішили їх не торкатися. Бо бачите, без участі Московії ці теми не можна обговорювати. Я так бачу, як в лютому 1945 року на зустріч до Ялти запросили Гітлера, бо без керівника країни-агресора не можна обговорювати майбутню стратегію перемоги над нацистською Німеччиною і її повоєнний украта міжнародних відносин. Більшої маячні важко навіть уявити, але маємо, що маємо, отримали шляхом демократичних виборів у 2019 році, які проходили під лозунгом «Аби не Порошенко,
що ж, таки ж не Порошенко. Чим ближче до Заходу, тим очевиднішим стає, що результатом цього міжнародного збігу війська, який мав би бути за задумом не стратега ІКО стати політичним тріумфом Нелуха, буде великий пшик. Без обговорень питань, пов'язаних з поразкою Московії, саміт втрачає своє первинне значення. Отже, проведення так званого глобального саміту миру відбуватиметься 15-16 червня. Кількість тем для обговорення зменшилася з 10, які викладені, а так звані формулі миру, до 3, а тепер, за повідомленнями видання Радіо Свобода, кількість країн-учасників зменшилася з заявлених раніше 93 країн до 78. Можливо, до початку Заходу щось ще зміниться, бо вчора на відкритті конференції з відновлення України у Берліні найвеличніший Цицерон Гіганта Думки знову наговорив 7 міхів Гречаної Вовни, і всі неповні. А ще може навести лідерів країни, які вже підтвердили участь у саміті, на Думу відмовилися від участі, адже обговорювати щось важливе з любителями будувати повітряні замки немає сенсу. На жаль, влада досі не розуміє, що світ вже давно знає, що Україною керують нечисті на руку брехливі невігласи, тож знову намагається вливати у вуха партнерів чергові порції обіцянок, які немає ані наміру виконувати, ані належних знань, щоб робити те, що обіцяє. До речі, вже є чорновий варіант підсумового комюніке цього саміту, в якому не передбачені пункти щодо відновлення територіальної цілісності України. Тобто вся балаканина, яка відбуватиметься між лідерами країни на цьому саміті, лише балаканина, а планування вже наступного саміту за участі Московії взагалі повна маячня. На мою думку, нам не варто розраховувати на дієвість цього саміту, ми можемо розраховувати тільки на ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!